Nu vă vom abandona, iar pe ei nu îi vom ierta, veți fi liberi. Este mesajul președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky, liderul de la Kiev, și-a încurajat compatrioții și a spus că luptătorii ucrainieni nu vor ceda în fața asaltului armatei ruse și vor lupta până la alungarea invadatorilor. Наш Маріуполь, наш Харків, наш Чернігів, Київська область, Ізюм і всі інші наші міста-герої, яким дуже складно, дуже. Ми робимо все і робимо всі. Абсолютно. Наша армія, поліція, ДСНС, гуманітарні конвої, церква, увесь наш народ. Ми вас не залишимо, а їм не пробачимо. Ви будете вільні. Точно. Я знаю. Як всі ми на нашій землі. Слава усім нашим героям. Слава Україні!